Hello, how are you? Hi, how are you doing? Hey, what's up? Привіт, з вами Лідія. І сьогодні ми поговоримо про те, як можна представити себе або інших людей, а також як можна привітатися і відповісти на привітання в різних обставинах. Або в офіційній обстановці, або коли ми говоримо з друзями в більш неформальній обстановці. Почнемо з представлень. Вони можуть бути офіційні, можуть бути нейтральні, а можуть бути неофіційні, звичні, повсякденні. Якщо ви представляєте когось комусь в офіційній обстановці, ви можете використати декілька різних фраз. Наприклад, May I introduce my colleague John? Now, may I introduce Dr. Ludlow Branson of Columbia University? Allow me to introduce my colleague John. Allow me to introduce my sisters. Let me introduce my colleague John. Let me introduce you to your new defense against the dark arts teacher. I'd like you to meet my colleague Kate. Mrs. Latham, I'd like you to meet three of our outstanding young researchers. Якщо це офіційна обстановка, людина може відповісти how do you do? Зверніть увагу, how do you do не є запитанням про те, як у вас справи. Воно означає те саме, що hello, тобто привіт, або nice to meet you, приємно познайомитись. Тому часто на запитання або на фразу how do? Людина може відповісти how do? Те саме, що hello, hello. How do you do, my dear? How do you do? How do you do є дуже офіційним. Воно вживається тільки на ділових зустрічах, коли ми зустрічаємо людину перший раз і ми хочемо дуже з великою повагою до неї звернутися. Трошки менше офіційно, але все рівно в офіційній обстановці використовуються інші фрази. Наприклад, It's a pleasure to meet you. Приємно з вами познайомитись. It's a pleasure to meet you, Dr. House. I'm very pleased to meet you. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Якщо ви дуже поважаєте людину, з якою хочете зустрітися і чекали зустрічі вже давно, ви можете сказати іншу фразу. It's great to finally meet you. Як чудово нарешті з вами зустрітись. I've heard so much about you. Я стільки всього про вас чув. I've heard so much about you. В менш офіційній обстановці ми також можемо сказати декілька фраз для того, щоб представити когось. Наприклад. This is Kate. Це Kate. This is my friend Rachel. Have you met John? Ти вже знайомий з Джоном? Have you met Ashley? Ще в менш офіційній обстановці, наприклад, на якійсь вечірці, коли ви зустрічаєтеся з групою друзів, а також є багато незнайомих людей для вас, але приблизно вашого віку, ви можете сказати різні фрази для того, щоб представити когось. Наприклад, Have you guys met? Ви раніше зустрічалися? Do you guys know each other? Ви знаєте один одного? Також досить поширеним є повторення імен тих людей, яких ви представляєте один одному. Наприклад, John, Emma, Emma, John. Часто нам приводиться представити себе. В більш офіційній обстановці ми можемо сказати Let me introduce myself. Дозвольте мені себе представити. Let me introduce myself. I don't think we've met. Ми раніше зустрічались? I don't think we've met. I'm... Are you John? Yes, that's right. What is your name? Ви Джон? Так, правда. Як вас звати? Are you Miss Blanker? You must be Sarah. Ви, напевно, Сара. You must be Tommy. Hello, my name is Jack. Привіт, мене звати Джек. Hi, my name is Zach. Якщо ми знайомимося в ще більш неофіційній обстановці, на якійсь вечірці, де є багато людей нашого віку, ми можемо просто сказати своє ім'я. Katie. I'm Katie. I'm Alice Kingsley. Якщо ви знаєте ім'я людини, якій хочете себе представити, ви можете просто повторити їхнє ім'я в запитальній формі. James. Yeah. Your name? Kate. Good to meet you. Якщо ви зустрічаєте людину не перший раз, є багато варіантів, як можна привітатися з цією людиною, а також відповісти на їхнє привітання. В офіційній обстановці, наприклад, на ділових зустрічах, або коли говоримо з людиною, яка вище за нас по віку, по статусу, ми можемо сказати фразу, яка відома багатьом. Наприклад, good morning, good afternoon, good evening. Тобто, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Good morning, everyone. Good afternoon, class. Good evening, sir. My name... В менш офіційній обстановці дуже рідко люди говорять повністю good morning, good afternoon, good evening. Більш поширеним є скорочення morning,
afternoon, evening. Серед всіх трьох найбільш використованим є слово morning. Morning, ladies. Також всім відоме слово hello. Hello є досить формальним, досить офіційним. Найчастіше вживається при ділових зустрічах або коли зустрічаємо людину, яку ми ще не дуже добре знаємо. А також найбільш часто використовується слово hello, коли ми піднімаємо трубку телефона. Тобто там, де в українській мові ми кажемо алло, вони кажуть hello. Hello. Після привітання можна сказати іншу фразу, наприклад, it's nice to see you again. Приємно знову вас побачити. It's nice to see you again, father. Є декілька варіантів привітати когось в неофіційній, неформальній обстановці. Найчастіші слова є «Hi», «Hey», «Привіт». Ще менш офіційним є слово «Howdy». Звучить, ніби воно з якогось ковбойського фільму, тобто воно трошки застаріле, але все рівно часто люди його використовують, особливо в сленговій мові. Hi, Sam. Hey. Також дуже неофіційним, але популярним серед молоді є «Yo», «Yo». Yo, what's up? Якщо ви вітаєтеся з групою друзів, ви можете сказати greetings. Вітання. Привіт. Greetings. Greetings. І також після них можна сказати good to see you. Nice to see you. Приємно побачитися з тобою. Oh, Harry. Harry, how good to see you again. Якщо ви не очікували побачити людину, ви можете сказати what a surprise. Який чудовий сюрприз. Frederick Gray, what a surprise. What are you doing here? Що ти тут робиш? What are you doing here? Якщо ви не бачили людину довший час, ви можете сказати I haven't seen you for so long. Я так давно тебе не бачив. I haven't seen you for ages. Цілу вічність тебе не бачив. Long time no see. Давно не бачились. Long time no see. It's been a while. Перекладається так само. Давно не бачились. It's been a while. Після таких коротких слів, як hello, hey, hi, звично також ще людину щось запитати, наприклад, як в неї справи, як життя, що нового. Найбільш звичним запитанням, а також найбільш офіційним зі всіх, є запитання how are you? Або how are you? Як справи? Відповіддю може бути very well, thank you. Дуже добре, дякую. And yourself? А у вас? I'm fine. I'm good. I'm well. Thank you for asking. Добре, дякую, що запитали. How are you? Трохи менш офіційною є фраза How are you doing? Як справи? How are you doing? Більш звичне використання цієї фрази, коли вона скорочена. Від слова doing забирається буква G, а також слово are, це дієслово бути, зовсім викидається з цієї фрази. І замість How are you doing? Кажуть просто «How you doing?». Думаю, ця фраза відома любителям серіалу «Друзі». Джої завжди використовує цю фразу для того, щоб залицятися до дівчат, для того, щоб познайомитися з ними і піти з ними потім на побачення. «How you doing?». Відповідь на це може бути «Yeah, not bad», «Pretty good», «Great», «I'm okay». Також, коли говорити з друзями, можна використати фразу «Hey, how's it going?». Або «How's it hanging?». Yeah. Hey, how's it going? Якщо все добре, ви можете відповісти «It's going good». Або просто «Good». Добре. «Pretty good». «Great». «Not bad». «Fine». Якщо справи не дуже добре, можете сказати «Not so good». «Not so well». «Not so great». «Не дуже». «I've been better». «Бувало й краще». I'm hanging in there. Тримаюсь. Також дуже звичною і поширеною фразою, і популярною фразою є фраза What's up? What's up, Joe? Зверніть увагу, що на фразу What's up не можна відповісти I'm good, I'm fine, great. Найбільш поширена відповідь на цю фразу є Nothing much. Або Not much. Або просто Nothing. Тобто нічого, нічого особливого. Oh, not much. Можна також додати Just busy with my work. Просто зайнятий роботою. Just the usual. Як завжди. Якщо ви були зайняті останнім часом, можна сказати Oh gosh, all kinds of stuff. О боже, дуже багато чого. Цю фразу також можна ще більше скоротити. Наприклад, sup. І часто на неї так і відповідають. Sup. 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 Або
what's up, або навіть what up. Оскільки WhatsApp – це те саме, що hello, можна на нього також відповісти hey, hi. Іншою фразою є what's new, що нового, або what's good. Відповіддю може бути you know, same old. Знаєш, все по-старому. So, what's new? Same old, same old. Наступна фраза. What's happening? Що відбувається? Деколи цю фразу використовують в серйозних обставинах, коли людина бачить, що щось сталося, вона може запитатися what's happening? Що відбувається? Що сталося? Але також можна використовувати цю фразу як привітання. What's happening? Тобто, що з тобою відбувається останнім часом? What's happening? How are things? Things are good. Good. Pretty good. Not too bad. Great. So, how are things? How's life? Як життя? Life's good. Life's awesome. Not too bad. How's life on the 15th floor? Якщо ви не бачили людину довший час, особливо коли ви вже сказали фрази такі як long time no see, давно не бачились, або it's been a while, або I haven't seen you for so long, так давно тебе не бачив. Можна запитати how have you been? Тобто як були в тебе справи останнім часом, в той час, коли ми не бачились? So, how have you been? Або what have you been up to? What have you been up to recently? Або what have you been up to these days? Тобто чим ти займаєшся останніми днями? Або як ти почувався останніми днями? So, tell me, what have you been up to? Також декілька порад. Зверніть увагу, якщо вас людина запитує how are you doing, what's up, це не означає, що вона хоче почути від вас довгу розповідь про те, як у вас справи. Це просто ввічливе запитання, те саме, що ви просто привіталися, сказавши hello або hi. Деколи люди використовують в якості привітання фразу hi, are you alright? Думаючи, що це означає те саме, що як в тебе справи. Але таку фразу не можна використовувати для привітання. Більш звична це фраза, коли ти бачиш, що вже сталося з людиною, наприклад, вона впала, і ти це побачив, і тоді ти можеш запитати, are you alright? Тобто все в порядку? Чи ти не забився? Are you alright? Також варто зазначити, що чим довша фраза і довше привітання, тим більш воно офіційне і формальне. Чим коротша фраза, тим воно менш офіційне і вживається більше з друзями в неофіційній обстановці. І на кінець важливо пам'ятати, що лише від вас і обстановки, в якій ви знаходитеся, буде залежати, які фрази ви будете використовувати, щоб представити себе або когось іншого, або щоб привітатися чи відповісти на привітання. Якщо ви в формальній обстановці, наприклад, на бізнес-зустрічі, або, наприклад, коли ви працюєте в сфері послуг і звертаєтеся до своїх клієнтів в готелі, в ресторані, тоді, звичайно, звично буде good morning, hello, how are you? Якщо ви, наприклад, знайомитеся з новим колегою на роботі, це більш нейтральна обстановка. Вона не є такою дуже офіційною, але також не варто використовувати фрази, такі, якби ви використовували з дуже близькими друзями. Тобто звичне how are you або how are you doing буде нормально. І якщо ви знайомитеся з людьми на вечірці, які приблизно вашого віку, вашого статусу, або просто говорите в повсякденному житті своїми друзями, тоді можна використовувати набагато менш офіційні фрази, такі як what's up, how you doing, hi, hey, yo. Дуже вибір у вас великий, корисно подивитися якісь різні серіали, тому що дуже багато таких фраз вони там використовують. І намагайтеся використовувати такі фрази в своєму житті також. З вами була Лідія. Дякую, що дивилися моє відео. Надіюся, що ви для себе щось почерпнули нового сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, а також поширюйте мої пости. Для вас це одна секунда, а для мене це дуже важливо. Також можете відвідати наш сайт englishwithlidia.com. Ми там розміщаємо різні тести, вправи, а також багато різної цікавої інформації спеціально для вас, для того, щоб вивчення англійської мови було цікавим і захоплюючим. Happy learning! See you next time! Bye-bye!